Добрый день. Либо врачу я задам вопрос, а мне просто консультация не нужна. Я уже 20 лет консультируюсь. Так, ставьте запитання ваше. Я хотела спросить. 40 лет я просила, чтобы мне сделали операцию, вырвали гланды, потому что у меня все время нагноение во рту. Я могу пальцем выдавить одну с одной гланды, с внутренней части, со второй гланды, но воспаления нету, температуры у меня нету. Чувствую я себя прекрасно, но вот этот, из-за вот этого запаха со рта, это вообще ураган какой-то. Мне уже 60 лет. Я зрозумів. Дуже дякуємо. Дякуємо, значить, за запитання. Дивіться, зараз будемо коментувати. Дивіться. Прошу. Для видалення мигдаликів є чіткі показання. Є показання зі сторони об'єктивне, коли це ми дивимося, що вони збільшені в розмірі, лакунах гній, цей гній такий рідкий, видавлюється. Потім зі сторони аналізу крові. Це повинно бути підвищене там соя, лейкоцитоз, це реактивний білок, рематоїдний фактор може бути підвищений. В даному випадку, я от те, що пацієнтка сказала по телефону, мені здається, що це харчові пробки. Вона колись, може, в дитинстві перехворіла ангінами, харчова пробка, туди попадає їжа, за 2-3, за один день утворюються ці пробки, запах неприємний. Але вона не хворіє, в неї температури нема. Якщо ще аналізи всі нормальні, то лікування тут місцеве обов'язково. Зараз є промивання мигдаликів спеціальним апаратом, надівається така капсула, яка треба обов'язково посіяти, подивитись. Там навіть може нічого не бути, ніякої флори. Тоді це точно харчові пробки. Так. І вони 7-8 днів, ми вимиваємо їх і в поліклініках, і в стаціонарах, вимиваються цим обмінним електровідсмоктувачем з бактерицидними якимись розчинами, там, з хлорфіліптом, ще дуже багато всього є. Ми робимо це. Потім місцеве лікування ще на 2 тижні. На 2 тижні. І я вам скажу, що хворий звертається, ну, може, ще раз там, через півроку, через рік, так, якщо немає ніяких інших проявів. Ми ще раз такий курс проводимо і закінчуємо на цьому. Тобто, власне, це скільки виходить? 3 тижні? Так, тиждень? Я думаю, що за 2 тижні можна це питання вирішити, але тут треба поставити пацієнтці діагноз. Тому, що вона розповідає, я думаю, що там нічого такого страшного нема. Там просто треба правильно це лікування призначити. Так. Призначити. Добрий день, слухаємо вас. Дякую. Добрий день. Да, добрий день. Так, прошу. Ну, это я уже задавала вот вопросы о применении люголя и применении керосина. Так народ лечится, и довольно успешно. Значит, я вам хочу сказать, что в останній час ми рідко користуємося розчином люголя, кератіна, тому що кератіна ми взагалі не користуємося. Чому? Люголь – це розчин йоду. Так. І коли є бактеріальна інфекція, дійсно, коли є там її розквіт, вона починається, горло починає боліти, то на перших там, перші 2-3-4 дні, так, це може бути полегшення. Але в чому мінус люголя? Він припікає слизову. Слизова, він як це опік слизової. Зараз є, набагато такі більш толерантні для нашого організму, для слизової препарати, якими можна користуватися, і вони дадуть ефект більш стійкий, і менше буде таких від'ємних якихось наслідків для слизової порожнини рота. Це особливо задньої стінки глотки, бо це може привести до такого хорошого атрофічного фарингіту. Ви знаєте, що раніше, коли не було таких препаратів, то і керосином полоскали рота, і він допомагав. Але, пробачте мені, це дуже такий неприємний, дуже небезпечний спосіб. Тому що це може навіть визвати якісь такі захворювання плюс тканини. Це вже такі онкологічні. Тому ніхто не користується, ніхто не рекомендує. А в принципі, місцеве лікування дуже ефективно, але є дуже багато інших препаратів, як народних, там і масляні розчини різних речовин, і таблетки, яких зараз теж дуже-дуже багато, їх треба підібрати, вони теж на масляній основі, не будуть пересушувати вам слизову, і ще вбивають бактерії і віруси.
Так, я вам дуже дякую, пане Богдане, за нашу розмову сьогоднішню. Так швиденько ми з вами поговорили. Дуже багато таких, навіть я б дуже сказала, таких лякаючих тем, але правильно для того, щоб до профілактики, так, щоб зверталися. Дякую вам дуже за нашу розмову. Я нагадаю, що про методи лікування та профілактики ангіни влітку ми сьогодні говорили з головним отоларингологом столиці Богданом Білим. На цьому ставимо крапку у другій частині. Переходимо далі до корисних порад. Про догляд за шкірою влітку ми поговоримо після невеличкої реклами. Обов'язково дочекайтесь.